Мета 8-го інвестиційного форуму – налагодити міжнародне економічне співробітництво регіону та залучити іноземні інвестиції. Для цього на Захід запросили 30 міжнародних делегацій та 11 надзвичайних і повноважних послів з країн Європи, Азії, Південної та Північної Америки. Це найбільша кількість іноземних представників, які одночасно взяли участь у заході на території Харківщини. До речі, деякі з гостей побували у місті вперше. На сьогоднішній день в області забезпечується належний рівень безпеки. Він дозволяє звести ризики інвестиційного і торгівельного співробітництва з підприємствами регіону до розуміння мінімуму, який є прийнятний для будь-якого регіону Європи. Учасники форуму мали змогу не тільки провести переговори з міжнародними партнерами, а й ознайомитися з механізмами виходу на міжнародні ринки. Також сфери залучення інвестицій, які наразі вже доступні завдяки роботі офісів регіону в Китаї та США. Американсько-український бізнес-связь в этом регионе, включая сотрудничество между Турбоатом и Вестингхаус и между Мегабанком и Overseas Private Investment Corporation. Эти связи напоминают нам об большом потенциале для еще более глубокого экономического сотрудничества и партнерства. Мы надеемся, что новые связи будут заложены сегодня с американскими компаниями, которые приехали вместе со мной. У масштабі всього регіону, за словами секретаря Національної інвестиційної ради Бориса Ложкіна, протягом 20 років Харківська область може залучити 15 мільярдів доларів інвестицій. Що ж до країни в цілому? Ми посчитали, що для обеспечення високого економічного росту, ми вважаємо економічний рост високим, якщо він становить більше 6% ежегодно, Україні потрібно привлечь від 120 до 200 мільярдів доларів за 20 років. Прямих іноземних інвестицій. Провідною подією форуму стало підписання тристороннього меморандуму про співпрацю між ХОДА, Центром міжнародного приватного підприємництва та Харківською обласною організацією Асоціація приватних роботодавців. І також меморандум про співпрацю між Харківською облдержадміністрацією та Китайською торговою асоціацією в Україні. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.